Першого біля лікарні, він, коли був в тій коробці, він типу, питався рикнути. Ну, коли побачив, що його не загрожує нічого, він спокійно пустив, ну, дався до рук. Тобто, взагалі, я його ладив спокійно. Вже знайшлася родина, знайшлася жінка сьогодні, вона була на Зарічанській 7, яка після лікування, після реабілітації вже забирається легко до себе додому. Вона сама з Хмельницького, в неї приватний будинок, в неї є своя домашня тварина, собака є і кицька є.